Доброї ночі, друзі. Ну що, ми на вокзалі, роздали теплі речі. Дякуючи Юлії, яка підтримала нас сьогодні, закупила пледи, роздали 12 пледів. Вартість пледа всього-навсього 80 гривень. Просто вдумайтесь в цю цифру. 70 гривень фактично допомагає рятувати життя, принаймні набагато зменшує шанс замерзнути людині вночі, тому що ще досить холодно. Дякую вам, дякую за вашу небайдужість. Під цим відео ви зможете побачити, як ви можете допомогти, долучитися, доєднатися або просто фінансово, щоб підтримати цих людей, які стали заручниками ситуації. Ми переможемо цей карантин, все буде добре. Peace and love. Это Максиму дайте. Ага.